Ось така красава у мене в пінг-хіту. Вже четверта, п'ята китиця. Розовіє, виборки йдуть. Зараз вам покажу, яка ситуація у мене в пінг-імпрешені. І ось таке нещастя у мене в цій тепличці. Дана тепличка 300. Тут росте пінг-імпрешен. Гібрид непоганий, але він дуже-дуже такий вибагливий до погодних умов. От, наприклад, на цих томатах у мене зелені жопи. Він схильний до розтріскування. І мені треба якось воскрешати цю теплицю. Так що зараз заправлю полив. І приблизно на 500-600 літрів води я дам 1 кг 5 фруктус, 1 кг 5 мульті і 100 мл ось такого клевера. Мені з клевером дали ось таку методичку. Кому цікаво, зупиніть, почитайте. А я вам зараз коротенько розповім те, що я там поняв. Пишу, що цей клевер сприяє кращому наливу плодів, зменшує можливість розтріскування. В принципі, те, що мені треба. Тут розтріскані плоди вже всі познімали, бо нафіга вони мені. Побачу, чи він далі буде тріскатися. І ще так мені, що пишуть, що це екологічно безпечний продукт, який дозволений в органічному землеробстві, який не накопичується в істівних частинах. Коротше, органічна фігня. Так що запам'ятовуйте, який стан. Я думаю, десь через тиждень вже вам зніму відео, чи воно краще тут йому стало, чи не краще. Треба спасати теплицю, бо мені таке не подобається. Дякую за увагу.